коли ми маємо публічне обвинувачення в тому, що цифра 7,5 мільярдів, яка була оголошена, прив'язана до ім'я Яценюка, який вкрав, і саме на цьому намагалися зробити тимчасову спеціальну комісію для розслідування під час створення такої ТСК, жодного підтвердження не відбулося. Тому ми розуміємо, що для того, щоб відновити репутацію, чесне ім'я прем'єра, який щоденно працює над поліпшенням ситуації як в економічному, в енергетичному ринку, в військовому стані країни, який допомагає президенту робити все можливе, щоб Україна нарешті почала відбудовувати себе як нову державу, ми повинні створити робочу групу, яка своїми професійними діями, а не професійними обвинуваченнями, підтвердить, що цифра 7,5 мільярдів не знаходить підтвердження. І це є маячня. І я щиро сподіваюся на те, що результатом цієї групи одним з пунктів буде публічне примушення тих чиновників, політиків, які пов'язували ім'я прем'єр-міністра із сумою 7,5 мільярдів, публічно принести вибачення і признати своє політичне заангажоване ставлення з метою розхитати ситуацію і не дозволити злагоджену роботу як уряду, як парламенту, так і країни в цілому.